Доброго дня, шановні шанувальники і шанувальниці, глядачі і глядачки нашого циклу «Сово вдовбаний». Сьогодні з вами я, Оксана Яцюк з Вінниці, і Наталка Зубар з Харкова, і ми будемо говорити про страшну, глибоку, велику таємницю совка. А саме, чому радянські люди, особливо мами і бабусі, не готували салат олів'є щодня? А також ми розкажемо ще одну страшну тайну совка. Чому ж совєтські люди так любили салат олів'є? Ми розкажемо вам сьогодні цю таємницю. І про те, що цей салат іноді ще називали салат-майонез. А я зараз хочу згадати, що чому ж, власне, не готували щодня. Ну, перше, з чого ми виходимо, чи був у радянських людей час щодня готувати салат олів'є. От я тут згадую свою маму, бо начебто це більше жіноча справа, хоча десь готували і чоловіки. І я згадую, що вона була постійно зайнята на роботі. Вона була викладачкою історії в педучилищі, вона могла піти в 8 ранку, а прийти в 10 вечора. А то вона могла прийти ще й після 10 вечора, тому що у них у 10 вечора починалися педради, а о 8 вечора в них починались різні партійні комсомольські збори. І ще було таке, що могли ще їй сказати, що після пар, там о 16-й годині, о 17-й, їдьте на якесь там третє село, прочитаєте лекцію про рішення 23-го з'їзду. Ну і вона мусила їхати, бо вона ж була вчителька історії, хоч вона була безпартійна, але це вважалося, що обов'язок додатковий. Я собі уявляю, що вона десь ближче до 12-ї приходить додому і починає готувати салат олів'є. Ну, важко щодня це було робити, хоча вона старалася, щоб був зварений там борщ, який ще щось таке, щоб був сніданок, але салат олів'є вимагає багато часу. І оцього часу у мене в родині в дорослих не було. А у вас як, Наталя, у вашій родині готували щодня салат олів'є? В моїй родині готував і тато, але олів'є готували тільки на якісь свята, коли приходила велика компанія. Я не пам'ятаю, щоб його хоч раз готували типу для себе, для родини. І це була довга, марудна робота, яку з 80 десь років вже доручали мені нарізати цей тазик олів'є, а пізніше і зварити, а пізніше і дістати оті продукти. Все разом це був величезний квест, який ми зараз опишемо. Я почну з технічних умов, таких, так би мовити, технологічних. Варто ще згадати, де ми мали готувати ті салати олів'є. От, наприклад, я в дитинстві, коли готувала моя мама, то ми жили в Хрущовці. І в Хрущовці в нас була плита з двох конфорок. А потім ми переїхали в Вінницю, якийсь час жили в гуртожитку, і там в нас взагалі не було плити з двох конфорок, а була одноконфорочна електрична плитка. А для приготування салату олів'є потрібно варити овочі, потрібно варити яйця. І зрозуміло, що це все вариться в певній послідовності, одне довше, друге коротше. І якщо плита з двох конфорок, то технічно дуже складно спланувати свій час, щоб це зварилося. І щодня таку роботу робити в нашому домі було складно. У нас було те саме, у нас теж була хрущовка, теж двокомфорочна плита. Я пам'ятаю, як спочатку треба поставити картоплю варити, бо вона найдовше в одну, значить, кастрюльку, в іншу треба поставити моркву варити. Коли звариться морква, треба поставити яйця, і варити яйця треба довго, щоб вони були крутими, і щоб легше різалися, і щоб, якщо вони довго стояли, а таке бувало, тому що закупалися яйця величезними кількостями, про всяк випадок, щоб не пропали, ну, щоб вони були все-таки трохи краще термооброблені. І так, це займало оце все варіння, а потім треба було, щоб це остило, потім почистити і вже зовсім холодним різати, бо якщо не різати його холодним, то воно вийде чорті що, ані красивими кубиками, як мав би бути зроблений правильний салат олів'є. Ну, у мене вдома теж слідкували за тим, що було все дуже гарно нарізано. І у нас ці нарізки, вони називалися панськими або мужицькими. Була панська нарізка, це панська страва, це коли все нарізано, зроблено акуратненько, зліплено акуратненько. А була мужицька нарізка, це коли, як казала моя бабуся, як порубав.
І от коли готували салат олів'є, то я теж була тією, хто різала. Я ще й нарізала їх на численних всіляких там парастасах, поминках, якихось 40 день, коли вся родина збиралася і готували ці салати. І дуже стежили, щоб це було нарізано по-панськи. Тобто дрібнесенько, дрібнесенько, а не так, як нарубали по-мужицьки. Оце у нас ще були такі підходи. Про панські і мужицькі, моє свідомі салат олів'є прийшов як господська їжа з Москви 19 століття, де в якомусь за переказами ресторані якийсь француз олів'є готував цей секретний салат, що описав Володимир Гіляровський в своїй книзі «Москва і москвичі», яку я прочитала років 8, мабуть. І там головний інгредієнт того, значить, салата олів'є був приблизно так: візьміть гарного рябчика. Які, блін, рябчики в Совєтському Союзі? В Совєтському Союзі рябчики існували тільки у вигляді вірша, здається, Маяковського: «Єш ананаси рябчика, вжуй, час твой последній приходить, буржуй». Але буржуї гарно харчувалися і хотілося відтворити кухню тих самих буржуїв. Салат олів'є, який не фігурував жодні з кулінарних книжок, я їх збираю. От які зовсім які книжки розвалюються. От величезна кулінарія для професіоналів 55-го року, в якій теж нема салата олів'є. І він проникав із того минулого, капіталістичного, царського, московського, як ознака оцей господської їжі. Хоча він дуже сильно змінився. Замість рябчиків там була ковбаса, і зараз Оксана розкаже, чого, власне, складався совєтський салат олів'є. Ну, перший інгредієнт – це огірки. Квашені огірки чи консервовані мариновані огірки у нас вдома, в принципі, були завжди. Це був такий варіант щоденної їжі. Ми вирощували ці огірки на своєму городі. І я пам'ятаю, з дитинства це прям мішки з тими огірками. Їх не було куди дівати, їх закручували, квасили в діжках. А потім настав трошки невеличкий облом, тому що сталося так, що на них пішла якась хвороба, і вони перестали достигати. І це був серйозний удар по продовольчому кошику нашої родини, тому що без, і я думаю, багатьох українських родин, бо без огірків власне було трошки складно. Але для олів'є в нас завжди були огірки, от в такій банці. Я їх доставала і нарізала. Це було не дуже приємно. Комбайнів не було, з них весь час стік розсів. І от огірки нарізати я особливо не любила. А в Харкові як? Були квашені огірки? Ну, у нас їх називали солонами, вони, звісно, були. Самі солили, коли закінчувалися, йшли в магазин купувати. В якийсь момент в магазині воно пропало або стало дуже поганої якості. Тоді йшли на базар купувати у бабок в бочках. Це, звісно, було дорожче, але мої батьки були, як на Совєтський Союз, вони були доцентами в вишах, отримували пристойну зарплату, тому на базарі могли скупатися. І у мене олів'є здебільшого було з базара, крім, звісно, тих інгредієнтів, які на базарі не було, про які ми ще поговоримо. Але в оригінальному олів'є огірки могли бути або солоні, або мариновані, або свіжі. Так от, я хочу вам сказати, що свіжих огірків, крім сезону, коли вони ростуть в ґрунті, в Совєтському Союзі теж не було. Вони могли заводитися в якийсь момент отакі от довгі, теплічні, абсолютно, що не мали ніякого смаку, але якщо покласти їх в олів'є, то воно давало якусь нову нотку. Ну що ж, щодо свіжих огірків нас в родині ніколи не клали, але був один обов'язковий складник – це картопля. Картопля, в принципі, в нас теж була. Була картопля своя, вона була завжди. Коли був рік, що картопля не вродила, вона була, звичайно, наполовину менша за цю. Це така хороша, добра картопля. А так вона була наполовину менша, і ми її тоді економили, якщо картопля на городі не вродила. Це був такий додаткове заняття для моїх батьків з їхньою вищою освітою. Вони на неділю, єдиний вихідний день був, один вихідний неділя, їхали в село і там ще додатково обробляли цей город. Ну і я обробляла. І, в принципі, в нас картопля на олів'є була. Не така велика, як ця могла бути, але картопля була, і її треба було тільки відварити. І крім картоплі, ще потрібно було відварити моркву, яку ми теж саму свою використовували для салату олів'є.
У нас я виросла в місті на асфальті в центрі, і у мене не було сільських родичів, і тому картоплю купували або в магазині. Но в магазині вона була дуже різної якості. Береш 5 кілограмів, з них дай Боже, щоб два відібрати ні чорною, ні вже зовсім, значить, спорченою. Потім вона зовсім могла пропадати в магазинах. Тоді знову таки купували на базарі. Або мої родичі намагалися десь купити на цілу зиму дуже багато, і потім ставити ці мішки на балкон, а потім, коли зовсім холодно і мороз, треба ці мішки перетягати з балкону в хату маленьку, хрущовку і назад. В общем, мороки з тою картоплею було багато. Ну так, накривати їх, і це все мені знайомо, картопля померзне, це прям таке, дуже часто я чула в дитинстві такі побоювання, що треба щось зробити, щоб картопля не замерзла. Але в мене наступний складник – це яйце. Яйце, в принципі, теоретично могло бути на щодень в радянській родині, і у нас воно теж, в принципі, було. Де ми брали? В магазині майже завжди вони нам траплялися, хоча бувало так, що треба було походити. Ну і крім того, в нас була велика родина. Дуже багато було різних дядьків, тіток, там двоюрідних братів, сестер, троюрідних племінників, племінниць. І ця родина, так знаєте, трималася разом і допомагала одне одному. А в чому допомогти в совку треба було? В першу чергу, щоб були всі забезпечені харчами. Тому, коли приїжджали ми в село до наших родичів, то, наприклад, баба Маринка, вона завжди давала татові, як племіннику своєму, це була його тітка, вона завжди там давала яєць, там 50 штук чи більше цих яєць. Ми їх так пакували в такі газети, загортали в шматки газет, і з цього мали собі яйця для олів'є, якщо це було перед святом, або для якихось інших потреб, для печіння, там, для ще чогось такого. Тобто яйця ці у нас були. Єдина проблемка, що вони зберігалися довго, якщо 50 штук, і в кінці могли бути вже добре не свіжі. Вже його розбиваєш, а воно там трошки таке зеленувате. То для олів'є треба було відбирати, щоб були свіжі, щоб не було такого конфузу. Ну, у мене не було бабських яєць, як їх називали. Вони були дуже дорогі на базарі. Важко було купити, тому купували в магазинах. В магазинах в Харкові вони то були, то не були. І тому їх, коли їх викидали, так це називалося, коли з'являлися, то купували великими кількостями. Вони продавалися по 30 штук в таких латках. І якщо можна, 1, 2, 3, 4, от скільки латків дає, стільки і беруть. І от ці от 60, чи 90, чи 120 яєць потім довго-довго лежать. І, звісно, вже в якийсь момент, особливо коли ти круто-круто зварив на то олів'є, могло виявитися, що то яйце вже вонюче, тому треба викидати. Тому, в принципі, намагалися варити більше яєць на олів'є про всяк випадок. От, ну, якщо вийде якесь неправильне яйце. Ну так, треба було за цим слідкувати і бути обачними. Ще одна складова цього салатику – ковбаса. Оце якби я мала отаку ковбасу в своєму дитинстві, отак просто мені її дали, ну дали, купила просто я була би дуже щаслива. Але в моєму дитинстві я пам'ятаю тільки черги за ковбасою, яку у нас в універсамі, новий універсам відкрили, давали кожен день. Але з 16-ї години. І о 16-й годині там стояла така вже довга черга на вулиці вздовж універсаму. О 16-й годині цих людей запускали, і там на каси вивозили ковбасу і давали там, наприклад, 200 грам в одні руки. 200 грам – це от ще менше цієї, десь, мабуть, така половинка її. І коли хотіли взяти більше, якщо б я хотіла взяти більше, ніж 200 грам, мені треба було з собою когось брати. Там брали дитину, кума, свата, брата, чоловіка, дружину. Тобто треба було йти доброю громадою. Хоч немовлят бери з собою, але щоб це була людська істота. Тобто якщо немовлятко має там тиждень від народження, то на нього могли дати оці 200 грам ковбаси. Його враховували. Ось так треба було добути ковбасу для олів'є.
А в Харкові в центрі ми робили так. У нас було більше одного магазина навколо, ну на такій відстані, типу одна тролейбусна зупинка. І от ми групами з 3, 4, 5 підлітків збиралися, ставали в різні черги, і потім бігали між чергами, так щоб максимізувати от эту добичу ковбаси. Але ж тоді не було стрільникових телефонів, не було рації, нічого. І тому то тільки інтуїтивно встиг ти, не встиг. Ну це ще той квест був, займав 2-3 години, як мінімум. Ну, якщо купили ковбасу, якщо так пощастило, такий день видався, що є у жінки час, вона встигла це все зварити на 2 конфорках, і купила 200 грам ковбаси, і яйця не протухли, то потрібно ще дістати майонез. Оце такий звичайний майонез, якийсь майонезний соус легкий. Я купила перший, який мені трапився в супермаркеті, але в СССР, по-перше, не було таких упаковочок, були такі майонезні баночки спеціальні. Майонез був зазвичай одного сорту, і я ніколи не бачила його продажу. Його завжди треба було десь діставати, або його треба було десь шукати в якихось їдальнях на касі, в якихось там, десь, не знаю, кафе, ресторанах, де на касі часом продавався цей майонез. Ну, дякуючи, знову ж таки, сімейній мафії, у мами була двоюрідна сестра, яка працювала продовольчому гастрономі в центрі міста, і вона перед святами нам брала і зразу 10 баночок. І ми приходили, потім забирали в неї ці 10 баночок майонезу, і у нас йшли свята, там дні народження, а потім Новий рік, Різдво, і це один за другим вони йшли, і в принципі був майонез для того, щоб на свята приготувати. Ну на будень, ніколи з нього нічого не готували. Я коли дізналась в когось, що мама пекла млинці з майонезом, чи там якісь печивку з майонезом, я сказала, подумала, які заможні люди, вони майонез в печиво чи в млинці кладуть. Ні, в нас він був строго лімітований для того, щоб використати його на салат. Тут ми відповідаємо ще й на питання, чому жінки там чи чоловіки не готували вдома майонез, бо багато ж чого готували. Я була юний хімік, я раз спробувала, я провалилася повністю, потім мені пояснили, що це складна технологічна робота, але щоб не бути голослівна, я цитую той самий, читаю з тої самої книги «Кулінарія для совєтських поварів 55-го року», в якій написано: «Даже самое незначительное уклонение от технологии, рецептуры, дозировки неизбежно приводит к ухудшению вкуса, внешнего вида и даже к распаду соуса, что бывает трудно исправить. Кроме того, процесс приготовления майонеза – один из самых трудоемких. Ля-ля-ля-ля-ля. Этим и объясняется, что майонезы, приготовленные промышленностью, где эмульгирование растительного масла проводится при помощи специальных машин, более стойкие и прочные, чем те, которые может приготовить даже самый искусный кулинар». А я знаю, что искусный кулинар Оксана пробовала приготовить майонез. Расскажи, будь ласка. Я пробувала приготувати майонез. Є ось, я, по-перше, довго думала, що майонез – це сметана. І коли ми вперше там в селі готували салат олів'є дома з моєю двоюрідною сестрою, то ми клали сметану з молока. Але ця ж сестра, вона була з Західної України, там ближче туди. І там були трошки інша кухня ходила, і вона мені розказала, що майонез готують з олії і з яєць. Я, звичайно, пробувала це все робити. От у мене є таке домоводство, і тут написано, як це зробити. Потрібно взяти жовтки, фарфорову чи фаянсову миску, ну, має це значення. Потім на чайною ложечкою туди додавати олію. Ну, там сказано, що олія бажано, щоб була оливкова. Таку олію я ніколи в житті не бачила. А по-друге, це треба було збивати. Ну, що збивати? Тут Наталка сказала, що механічні є там приспособлення якісь мають бути, якісь пристрої. У нас це було що? Виделка. Виделкою збивали. Або був такий вінчик. Він такий вінчик, і цим вінчиком махали. Ну, це не міксер. Міксера я не бачила ні в своїх знайомих, тільки в кіно десь іноді я бачила, що був там в когось міксер. І ми вже розповідали, як я намагалася зробити цей міксер сама з своїми друзями. А виделкою він в мене не збивався. І не збивався, я думаю, ще й не те, не через те, що в мене не було цих приспособлень, а ще через те, що в мене не було олії належної якості, щоб з нею зробити цей майонез. Тому жодного разу в совку мені не вдалося зробити майонез вдома.
Про олію я хочу сказати, що в Совку було модно, щоб олія була пахуча. Якщо вона не пахуча, то вона не олія. А олія, яка не має запаху, ну це взагалі совєтські люди цього не розуміли. А от із пахучої олії майонез просто не виходить технологічно. Але ми зараз підходимо до секретного інгредієнта олів'є, який з'явився тільки в Совєтському Союзі. Оксана от зараз його показує. Це горошок, ну тут обдерто трошки. Да, це зелений горошок, який еволюціонував із каперсу. В оригінальному рецепті 19 століття були каперси. Зараз їх можна купити, це такі рослини, вони взагалі ростуть в Криму, але ну, у нас немає якогось там традиції їх вирощування, консервування і так далі. І от ці каперси совєтські люди замінили зеленим горошком. І от це був, мабуть, найскладніший і такий дивніший компонент олів'є. Оксана, будь ласка, розкажи нам, що ж там такого таємного? Ну, теж його брали по 10 штучок і тримали. І тут виникає ж таке питання, що чому не могли цей горошок зробити вдома? От огірки могли зробити, картоплю виростити могли. Я більше скажу, могли самогонку гнати відрами і потім в відрових банках закручувати, закривати її. А от горошок чогось не робили. Ну, що ж таке було з тими людьми, що вони не могли додумати, що можна використовувати оцей горошок, який на полях ріс навколо? Я мушу сказати, що ми з моєю рідною сестрою під час експериментів в селі Лисогірка ми якось використали цей горошок. Ми в полі там колгосному нарвали трошки цього гороху, зварили його, полили його оцетом для якоїсь приправи, взяли з тушонки, витягли м'яско, порізали, зварили там картоплю, огірки в нас були, і зробили такий собі салат олів'є. Замість майонезу ми взяли сметану. Ну як сметану? Зібрали з молока зверху. Ну нічого, результат нам сподобався, але ж зелений горошок, він дуже короткий час зелений, потім він старіється і стає несмачним. Тобто в мене виникло питання, як заготовить це на зиму. І я стала шукати всюди рецепти, як приготувати цей горошок, щоб він був добрий, щоб він стояв. Я пам'ятаю, Боже, скільки я їх шукала, якісь книжки, в якихось журналах «Роботниця» і «Крістянка». Рецепти в Совку – це була, в принципі, проблема. От, і врешті я щось знайшла і заразила всю родину цим ентузіазмом. Пам'ятаю, що там чогось соді треба було, чи банки виварювати, чи горошок, щось там сода була присутня. І тато нам приніс з того ж поля колгоспного багато цього гороху. Ми сіли, я, мама, баба Надя, потім прийшла ще мамина сестра, тітка Настя, і лущили цей горох. І лущили, лущили, уявіть собі, скільки було цього гороху, коли в результаті у нас вийшло 100 півлітрових банок. Ну, щоб вистачило вже, знаєте, 100 півлітрових банок, це вже ого-го запас на зиму. Ну, і ми його там, значить, стерилізували, закручували, все інше. Уявіть собі, що це треба було 100 кришок використати. 100 кришок. Коли кришки в нас використовувались дуже-дуже ощадно. Дуже ощадно. Їх з зими заготовлювали. І потім, значить, дідусь десь нам їх доставав. І це була з кришками така напружена ситуація. Я хочу сказати, що з кришками була настільки напружена ситуація, що їх використовували по кілька разів. А особливо от ці от різіночки, які значить, вакуум забезпечували, їх знову їх виправляли, їх знову стерилізували і так далі. Третина чи половина потім обов'язково того зривалася. Тобто дістати кришку – це теж була квест ще той. Ну так, ну в нас були ці кришки, і це ну, горошок це стратегічно, це навіть не огірки. Це таке, на що кришки можна було використати. І як зараз пам'ятаю, ці 100 банок, значить, ми закрутили, а потім тітка Настя 3 банки взяла собі. Ну, мама каже, ви ж нам помагали, тож візьміть. Вона каже, мені багато не треба, взяла цих 3 банки, а всі інші ми частину в льоху в селі лишили, а частину привезли в Вінницю. Ну і в результаті був облом. Облом був такий, що 50 банок у Вінниці зірвало, це так називалось, коли кришки з них злетіли. Ну, а ті банки, які були в льоху, зробили те саме. Уявіть собі, мій розпач, коли замість горошку на зиму на салати олів'є щоденні, я отримала прибирання і ці зіпсовані ці банки, це зіпсований горошок, всюди розлито. А тітка Настя каже, а в мене стоїть, в мене не зірвали кришки.
І ми думаємо, що ж таке? Ну що ж таке, що в нас вони всі зірвали, а в тітки три банки попались такі, що стоять. А потім виявилось, коли тітка до них кинулася, щоб вже готувати салат, то виявилось, що вони теж зірвали, але просто кришка якось так вверх і вниз. Да. І знову на банку стала, і здалеку здавалося, що ця банка ціленька. Ні, із тих нічого не вийшло. Тому поки ми вже в самому кінці совка не купили автоклав, доти я не мала цього горошку вдома. Тому що тільки в автоклаві такий рівень стерилізації, така висока температура і довгий час тримається, яка дозволяє в домашніх умовах приготувати цей горошок. Там така стерилізація потрібна для горошка, як для домашньої тушонки. Приблизно от десь однаковий час. І ми вже тоді цей автоклав, 100 рублів він коштував, він герметично закривався, до нього була інструкція, скільки горошок там має бути. І вже тоді ми нарешті навчилися робити цей горошок, але давно ми його не робимо, тому що совок згинув, і він не треба в таких кількостях. Про горошок я зрозуміла, коли ми готували цю програму, чому ж, власне, готували от ці тазики олів'ї, а не трошки, щоб... У нас завжди воно залишалося, скільки я себе пам'ятаю. Потім тиждень їли його, ніколи його не з'їдали. Справа в тому, що якщо взяти з тої півлітрової банки половину горошку і потім поставити ту банку в холодильник, то вже завтра воно скисне. Причому, що це була скляна совєтська банка, що це була жестяна угорська банка, результат абсолютно такий. Ти ще не сказала, що горошок для того, щоб він був реально смачний, мав бути так званий мозговий, тобто зовсім ну, молодий він, що не виріс, великий, маленький. А і отакий от був угорський горошок в банках, а совєтський, як правило, що на ньому не написано, чи мозговий, чи суповий, він уже був такий, ну, зовсім несмачний. Ну, якщо ви візьмете горох нинішній, ну, скажімо, жовтий, то от приблизно жовтий він і був. Я ще додам, що може виникнути питання, а чого ви цей горошок не заморозили в морозилці, в морозильнику? Так, що ви не могли його заморозити? От Наталка, ти чого не морозила горошок зелений? Значить, у нас був холодильник, в якому морозилка була літрів 20, не більше. Ну, от така вона була в площині, мабуть, отака от висоті, не більше. І це ще був такий хороший холодильник, не у всіх були взагалі морозилки в холодильниках. Але там мала бути сало, там була, мала бути риба, там мала було м'ясо про всяк випадок, і ще якісь ліки обов'язково про всяк випадок туди засовувалися. Тому який горошок, воно б туди не полізло абсолютно. Тобто, от ці горошок, який замінив каперси, насправді був найважчим абсолютно інгредієнтом. Але, значить, я коли шукала ці всі книжки, я не знайшла салата олів'ї, його не було в переказах, він передавався з вуст в уста. Він називався салат столічний. В от этой самой кулінарії 55-го року він є салат із птиці столичний, і у нього був такий склад: птиця или дичь готова, яку замінив потім совку ковбаса, тому що птиця или дичь була ще більше дефіцитом, ніж та сама ковбаса. Картофель, огурці свіжі, солені, мариновані, салат зелений, якого не було, в совку не вміли вирощувати, салат масовий не вирощували. А шейки ракової, і зараз особливо, це ну, таке блюдо, яке є сезонним, раки не завжди водяться і так далі, тобто шейок ракових в совєтських людей не було. Яйця, соус южний, майонез, пікулі і масліни. Звісно, що ні маслін, ні пікулі не було і близько в Совєтському Союзі. І отак от стандартний, значить, рецепт салата столічного, він же олів'є, поступово совєтські люди редукували в те, що вони могли зробити. І тепер ота сама секрет або таємниця найбільша. От ви почули, як це робилося, скільки часу йшло, скільки зусиль йшло на те, щоб дістати компоненти, приготувати їх. І от поки ми стояли, поки ми це здобували, от це от зусилля вкладені в виготовлення того олів'є і давали в результаті ото щастя, ото відчуття задоволення, яке люди досі згадують, і таким чином вони досі за це люблять салат олів'є, за свої зусилля вкладені в здобуття і в виготовлення такого салата. От вам секрет совка довбаного.
Тепер треба ще нам пояснити, чого сьогодні, власне, ми почали говорити про щоденне олів'є. Це є відповідь на запитання, яке ми з Наталкою прочитали в статті про виступ Олени Стяжкіної. Там розповіли, що пані Олена проводила таке опитування між людьми, які жили в Радянському Союзі. Вона їх запитувала, чому в СССР не готували олів'є щодня. І вона вважала, що є прості продукти, які мали бути в кожній родині, можна було майонез самим зробити, і, власне, чому ж цю страву не готували щодня. От ми з Наталкою намагалися вам пояснити, що ця страва, навіть якби радянська жінка знайшла на неї час, навіть теоретично вона не може бути щоденно приготована, тому що складники для приготування цієї страви насправді були дефіцитом в Радянському Союзі, а в домашніх умовах зробити їх було неможливо. Тому якщо ви досі думаєте, що олів'є в СССР щодня не готували, тому що були там пригнічені чи лінувалися, то знайте, не готували, бо це неможливо. А далі ми плануємо з вами ще поговорити в наступних випусках про радянську кулінарію і поговоримо далі про те, чому не готували макарони з сиром в СССР. А ми сподіваємося, що пані Олена Стяжкіна послухає нашу відповідь і теж дасть нам якийсь на це відгук. Дякуємо всім, хто нас дивляться, хто поширює, хто лайкає нас, хто підписується, хто підтримує нас. Внизу можна подивитися, як можна підтримати нас, інформаційний центр «Майдан Моніторинг». До наступних совків! Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте «Майдан Монітор».